Зовсім нещодавно до українського арсеналу високоточної зброї додався ще один цікавий зразок. Йдеться про французьку РСЗВ ЛРУ. Дальність стрільби щонайменше 80 кілометрів. Боєкомплект – 12 снарядів. Французька ЛРУ має супутникову систему навігації. А отже, для ефективного ураження цілі повний комплект одним залпом наші захисники використовують рідко. Точність враження 1-2 метри. Швидкість реагування – лише 5 хвилин від отримання мною завдання до ураження цілі. Для України французька ЛРУ – новинка. На фронті ця реактивна система залпового вогню працює не більш як місяць. Втім, результати вже є. Буквально тиждень тому про результати своєї роботи я читав по новинах. 20 годин детонувало. Українські реактивщики діляться. У порівнянні зі старими аналогами нова французька система значно потужніша, точніша, а відтак ефективніша. Євген Онопрієнко, Єгор Далієвський, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».